Два рази на тиждень у цьому залі тренуються працівники РАЕС – важкоатлети, гирьовики. Їх у команді дев'ятеро. Серед них є 4 кандидати та 2 майстри спорту України. У нас дуже хороший цілеспрямований колектив, в якому панує здорова конкуренція, в чому, скажімо так, ростуть результати. Тому у нас кожного є своя мета. Як найшвидше, як найбільше, як найвище підняти ту планку, щоб здобути найвищих результатів. І навіть не тільки на скажімо, теренах України, а навіть європейських змаганнях, та й світових. Віталій Обруснік вперше спробував підняти гирю на станційній спартакіаді. Сподобалось, почав тренуватись та випробовувати свої сили далі. Перший раз я спробував гирю, коли проводилася спартакіада наша на підприємстві, а потім сподобалося, почав займатися професійно. Приймав участь в дуже багатьох змаганнях, спартакіадах, проводилися змагання «Атомпроспілка» в Затоці 2 роки підряд. Там ми командою зайняли перший рік друге місце, а на другий рік перше місце зайняли між атомними станціями, між філіями. Результат наполегливих тренувань та завзяття Віталія – звання кандидата в майстри спорту України, яке він отримав після того, як підняв гирю вагою 24 кілограми 275 разів. Його товариш по команді – теж кандидат в майстри спорту України. Сергій Бовгира важкою атлетикою займається з дитинства. Колись прийшов у зал із батьком, спробував і зрозумів, що йому це дуже подобається. Снаряд гиря дуже популярний останнім часом, тому що її використовують різного роду спортсмени, підготовці, там, і важкоатлети, і дзюдоїсти, борці, плавці, всі. Тому що це різносторонній снаряд, який можна виконувати різного роду вправи. Гирьовики тренуються за затвердженою програмою. Заняття проходять у залі важкої атлетики спорткомплексу «Ізотоп РАЕС», де створені усі умови для ефективних тренувань. Можливість займатися на якісному обладнанні – це 50% успіху спортсменів. Інші 50% – наполеглива та важка праця. Я виконував цей норматив кандидата в майстри спорту, але це були, ми не пропускали жодного тренування. Ми займалися дуже потужно. Ми 2 рази в тиждень, це в нас був біг шаленим темпом, турніки, брусся. І 2 рази це були заняття в залі з гирею. Спортсмени прагнуть передати свої вміння та навички молодому поколінню, яке продовжить їхню справу та захищатиме честь міста на різних змаганнях з гирьового спорту. Людмила Скіпчик, Андрій Затірка, УІТЗГРС для 12-го каналу.